просимо громадян, щоб вони приносили вже перев'язані книги, щоб було зручніше їх переробляти. Також кожен охочий долучається. Це люди з різних куточків України навіть присилають нам поштою. Девочка сказала, да, порахував? 132. Досвіду більше, і я з більшою кількістю довикуватих людей спілкуюся за один день своєї роботи. 60 tonn hafa borist og verið endurunnin. Bækur sem gætu talist fornbækur, stóru nöfnin í rússneskum bókmenntum, handbækur Windows, barnabækur. Allt fer þetta í tætaran. Medical flower. Kápurnar verða að eggjabökkum, blaðsíðurnar að klósettpapír. Ég spyr Gleb hvort honum finnist þetta ekkert skrítið, nánast eins og bókabrennur fortíðar. Ми просто їх переробляємо. Тобто ми, скажімо, в якійсь мірі робимо це по якимсь правилам.